Інша вистава за п'єсою Ніла Лабюта дебютує на сцені Закарпатського муздрамтеатру. Прем'єрний показ запланований на 1 березня. У афішах жанр не вказували свідомо, кажуть театрали. Це буде сюрприз і не єдиний, до слова, для глядачів. Щось середнє між драмою, мелодрамою, мюзиклом і комедією. Перше і найголовніше – це був виклик мені як актору, тому що в цій виставі ми співатимемо естраду англійською мовою. От раніше ми там, ну я там виходив, співав в оперетах українську класику, але щоб такий формат, це дуже ну таке новеньке для мене, власне, і для ужгородського глядача буде щось нове, тому що в нас такого в репертуарі немає. Вистава з філософським змістом про любов, запевняє режисер Тарас Бенюк. Дія відбувається у Нью-Йорку. Про зону комфорту у між чоловіком і жінкою. Чи взагалі у коханні між двоїх, чи є ця зона комфорту? Якщо вона є, і яка вона? І взагалі-то, що ми можемо пожертвувати? Ну, скажімо, взагалі, постійно треба чимось жертвувати, щоб до чогось дійти, щоб бути щасливим. От на ці питання такі ця вистава повинна дати відповіді. Неоднозначні, я думаю, так у нас буде відкритий фінал, і кожен зрозуміє по-своєму. П'єсу поставили за півтора місяці. Задача для акторів не з простих. Проте впоралися, запевняє Тарас Бенюк. Персонаж Жені, до прикладу, грає Маргарита Савенко. Ділова офісна леді, яка знає, що вона хоче, робить, що вона хоче. Цікаво було формат саме цієї вистави, тому що незвично. Тут ми співаємо, тут і танцюємо, і це все дуже швидко змінюються декорації, локації, і до цього треба бути готовим. Артисти розповіли про своїх героїв та виклики, які постають перед ними. Виконую в цій виставі роль другого головного героя, який його постійно змушує відповідати за свої вчинки, бажання і таке інше. Визнавати їх та твердо їх відстоювати, якщо він дійсно цього хоче. Мені доводиться виходити на сцену і грати людину без комплексів. Людину, яка себе приймає такою, яка вона є, яка любить життя, яка любить себе в цьому житті, вона, знаєте, як певний, вона протирічить головному персонажу, якого грає Рудольф. Артисти обіцяють, буде цікаво та сподіваються на підтримку культури у вигляді аншлагу на прем'єрному показі.